По дорозі мені допомагала моя Надія. Для мене було найважче залишити свою домівку та рідну матір. Мені давала сила того, що цього хотіла моя мати. Волонтерам я хочу сказати велике дякую, тому що у людей і своїх проблем багато, а вони допомагають і іншим людям, які навіть не знайомі. Я сам найпрофесіональніший.